Я хочу нагадати, що вчора не тільки прозвучало питання МВФ, а ще вчора була дуже значна подія накладання санкцій. Тобто продовження санкцій по відношенню до 146 людей і плюс 8 компаній. Персональні. Да. Це дуже велика різниця між персональними і секторальними. Яка б там не була різниця, але саме найголовніше, що це пролунало. І найголовніше для нас всі, так, це знову це політики. Тут було правильно сказано. У них напередодні вибори. Сьогодні їм треба своєму народу заявити про їхні позиції. Вони знають прекрасно, що вони всі йдуть те ж саме до свого електорату, бо їм треба якийсь меседж своїм бізнесменам розповідати, що ми підтримуємо сьогодні Україну, але ми сьогодні там щось втрачаємо, заради чого. Сьогодні вони приїхали до України і кажуть, слухайте, наші бізнесмени втомилися, ми теж хочемо розвивати якісь стосунки, нам треба бізнес, нам треба податки, нам треба якісь ще там додаткові там компенсації. І сьогодні за України вони страждають. Ну я хочу просто сказати всім, от, всім разом, ми виконуємо всі мінські умови чи домовленості тільки в одній разі, при одних умовах. Коли наша українська армія буде сильна і вона захистить нашу країну.